Препарати для щеплення від коронавірусу у четверту амбулаторію Ужгорода поставили з самого ранку. Це коронавак. Кожна доза препарату в окремому флаконі. Зберігаємо в холодильнику. Кожну дозу беремо з холодильника. На сьогодні отримали скільки вакцини, скільки є пацієнтів. Поки лікарі готуються, у коридорах вже черги. Ужгородці заповнюють відповідні анкети. Охочих щепитись чимало, розповідає сімейний лікар. 80% вакцинуються для себе, для свого здоров'я. Тобто майже з цих людей мало хто зараз зацікавлений сертифікатом чи виїздом за кордон. Суто для себе, для спокою. По черзі ужгородців запрошують у кабінет щеплення. 76 років, так? Угу. Як перенесли першу? Дуже добре, а абсолютно без ніяких. Пані Надія вакцинується вперше. Жінка розповідає, перехворіла ковідом. Знає, що таке задуха не з чуток. Кашель, да. Ну, ж думав, що прихворів, немножко та лежав. Потім нам позвонили участковому, він сказав, просто пить парацетамол. Ну, а потім, не знаю, у мене це не сильно, а у мужа двостороннє воспалення було. Я дуже скажу, що треба, обов'язково. Після того, що от ми перенесли, я вважаю, ми боїмося вже. У Михайла Ярмоли вакцинація вже друга. Чоловік радіє, бо може вже планувати відпустку за кордоном. Друга доза, перша була 9 червня, сьогодні друга. Ви знаєте, я переніс легко, я навіть не замітив. А може хочу в Угорщину поїхати, відпочити на термальних водах. Міжнародні сертифікати про вакцинацію лікарі видають через 2 тижні після ревакцинації. Лікар, який займається вакцинацією, вводить всі дані про вакцинацію в систему центральну. І після прививки, на протязі 2 тижнів, пацієнт може отримати отакий сертифікат про вакцинацію, де вказана виробник, країна, назва вакцини, серія, номер і дата, коли він вакцинований. У амбулаторіях проводять щеплення певних категорій населення. Нагадаємо, наразі в Україні стартував 4-й етап вакцинації від COVID-19. Щеплюють людей старше 60 років, а також людей віком від 18 до 59 років із супутніми захворюваннями. Можливість щепитись має і кожен охочий. Було відкрито 5 центрів вакцинації населення в Закарпатській області, де кожні вихідні будь-хто з бажаючих може отримати свій захист. Першу і другу дозу так само. Разом з тим хочу відмітити, що крім центрів вакцинації, запис на щеплення можна здійснити іншими способами. Тобто це може бути запис через сімейного лікаря, через дзвінок в контакт-центр МОЗ України, а також через додаток «Дія». Лікарі нагадують, що єдиним методом профілактики від поширення коронавірусу є вакцинація.